Доброго ранку. Сьогодні п'ятниця, 14 вересня. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє тимчасово виконуючи обов'язки керівника прес-служби патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, в обласному центрі сталася дорожньо-транспортна пригода. На перехресті вулиць Свободи та Проскурівської зіткнулися «Мерседес» та «ВАЗ». За словами Людмили Чернилевської, правила порушив водій «Мерседеса» і патрульні склали на нього протокол. Люди в цій пригоді не травмувалися. За ніч на автошляхах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка поліцейські виявили двох нетверезих водіїв за кермом, минулося без ДТП. У Хмельницькому патруль виявив кермувальника автівки з ознаками алкогольного сп'яніння. За ніч службу 102 викликали 41 раз. Скаржилися містяни на галас вночі, паятики в громадських місцях. Були й інші звернення інформаційного характеру. Патрульні зафіксували 35 випадків порушень правил дорожнього руху. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, а також непристібнені ремені безпеки та неввімкнені показники руху на поворотах. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося семеро дітей – 4 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кг 350 грамів, найменша – 3 кг 50 грамів. Сьогодні в 16-й годині в Хмельницькому обласному художньому музею відкриється виставка київської художниці Оксани Стратичук. Вона – перший український графік, який працює в техніці вуколіто. Це оригінальний японський метод плоского друку, каже директор обласного художнього музею Ольга Долінська. І саме аркуші, виконані у техніці вуколіто, увійдуть до експозиції, яку вперше в Хмельницькому представить Оксана Стратійчук. У Кам'янці-Подільському збиратимуть гроші на операцію з пересадки нирки бійцю ООС Назару Опришку. Для цього влаштують благодійний ярмарок. Його координаторка Тетяна Тимбіцька повідомляє, відбудеться ярмарок 22 вересня на площі Вірменський ринок з 11 до 17 години. Там можна буде придбати роботи кам'янецьких, хмельницьких та франківських художників і майстрів. Ірини Бондра-Кляпетури, Вадима Куріловського, Олени Школьник та інших митців. Усі зібрані на ярмарку гроші передадуть Назару Опришку. Марш за права тварин відбудеться 30 вересня у Хмельницькому, повідомляє організатор заходу Юлія Мазур. Це всеукраїнська акція, до якої доєднається 20 міст. Стартує марш о півдні біля кінотеатру Шевченка, закінчиться на Майдані Незалежності. За словами Юлії Мазур, участь у ході можуть взяти всі, хто вболіває за права тварин без попередньої реєстрації. Основна мета – це те, щоб привернути увагу суспільства, громадськості до прав тварин, тому що тварини вони самі за себе говорити не можуть, і ми повинні їх захистити і їм допомогти. Тобто це розвиток гуманності і хорошого ставлення до тварин. Для того, щоб взяти участь в марші за права тварин, не потрібно ніякої попередньої реєстрації, долучитися може будь-хто, головне – бажання, можете брати своїх домашніх улюбленців, тому що в минулому році був приклад, всі приходили там із собачком, з кішками було дуже гарно, тому що вони теж мусять показати, що вони в нас є і їх є багато. Юлія Мазур каже, такий всеукраїнський марш за права тварин у Хмельницькому відбудеться вдруге. Нагадаю, у 2016 році обурені ставленням до звірів у цирках та зоопарках зоозахисники розпочали акції протесту. Минулого року мітингарі збирали підписи під петиціями за прийняття закону про жорстоке ставлення до тварин та про внесення лосів до Червоної книги України. Ці дві петиції підтримали парламент і уряд. П'ятеро велосипедисток Хмельниччини – Ірина Слободян, Вікторія Мельничук, Наталія Свистунова, Вікторія Пархомюк та Юлія Калинюк – учора розпочали багатоденну гонку чемпіонату України з велоспорту на шосе серед чоловіків, жінок, юніорок і юніорів у Львові. І вже мають бронзові медалі на першому етапі, повідомив віце-президент обласної федерації велоспорту області Анатолій Білик. Сьогодні на учасниць чемпіонату України чекає групова кільцева гонка, де коло 20 кілометрів. Жінки долатимуть 5 кіл, юніорки – 3. Багатоденна гонка триватиме до неділі. Сьогодні у Хмельницькому на стадіоні «Поділля» продовжиться чемпіонат області з легкої атлетики. Про це повідомив суддя змагань і тренер з легкої атлетики обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Микола Балицький. Чемпіонат, нагадаю, стартував учора. Участь у ньому беруть школярі 2001 року народження і молодші. У програмі біг на короткій середній дистанції, стрибки в довжину з розбігу, потрійні стрибки, стрибки в висоту, легкоатлетичні метання та спортивна ходьба. Більше про перебіг змагань ви дізнаєтеся із наступних випусків новин.
На цьому наш випуск завершено. Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.